Ось такі дідухи роблять в обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Це снопи з колосків, пшениці та соломи. Методистки екоцентру показують, як можна виготовити дідуха. Для цього використовують безосту пшеницю, розповідає Уляна Долеба. Спочатку майстрині збирають колоски в пучки, а потім зв'язують їх разом. Для того, щоб виготовити дідуха, ми зробили такі пучки і виготовляємо спочатку голову для дідуха. От, використовуючи такий ляний шнурок, обмотуємо. Зараз ми будемо робити такий ярус із 4 пучків. Як є 4 пори року, значить ми беремо 4 пучки і будемо прив'язувати пучки з різних сторін. Далі дідуху роблять ноги. Стовбур розділяють на 3 частини і зв'язують їх. Дідухів роблять різних розмірів. Їх можна декорувати льоном або сорго, каже Уляна Долеба. Матеріали для виробів готують з весни. Для виготовлення дідухів ми використовуємо свій матеріал, тому що в нас є навчально-дослідна ділянка. І ми вирощуємо самі зернові культури. Озимі ми висіваємо восени, ярі – навесні. І потім в стані молочної стиглості в липні, в серпні збираємо ті зернові культури, висушуємо, а вже в листопаді, в грудні починаємо виготовляти дідухи. Ставити в хаті дідуха перед Різдвом – українська традиція. Ця прикраса символізує урожай і достаток, розповідає Уляна Долеба. Я пам'ятаю, що з свого дитинства, я родом з Бережанщини, то в нас дідух був у вигляді сіна, який стелили на долівку, і потім я з братом куткудакали, шукали копійки у тих дідухах. Зараз використовують дідухи, які ми виготовляємо, у вигляді снопиків, якого ставлять на покутті. Дідух приносить добробут, щастя, злагоду в родину. В екоцентрі стоїть найбільший дідух в області та один із найбільших в Україні. Він має 8 метрів і зібраний із 10 тисяч колосків, розповіла Уляна Долеба. Виготовив його тернопільський майстер Ярослав Осадца. Соломія Струс, Лілія Лобур, Юрій Заєць. Новини на Суспільному. Тернопіль.